займалися новаторством, тобто не обмежувалися лише співом, а поєднували кілька навіть видів мистецтва, тільки малювали те, що вони відчували, якісь образи, які навіювалися цією музикою. Вони малювали то, що почули на уроці музики і співів. Звичайно, це були не пісні про партію, про керівників держави, а це було про людей, які люблять, які кохають один одного. Ці малюнки навіть збереглися в мене. Ви взагалі особливо треба до любов виховували в дітях, до нашого місцевого фольклору, української народної пісні. Так, особливо до народних пісень. На Закарпатті у нас дуже милозвучні пісні. У них ритміка гарна, побудована, відрізняється від всіх пісень, і російських, і українських, і білоруських. Синкопірований оцей ритм додає красоти. І дітки питалися: мамо, скільки ще треба мовчати проспати, щоб зустрітися з Терезою Михайлівною? Крім того, стигали займатися самодіяльністю, музичним керівником у садочку працювала. І створювати саме пісні для дітей, чоловіка сестричка, Чептарик. Між іншим, ми понесли його на Київ, то я сама і слова придумала, і мелодію. А коли ми перший раз співали колядки в Київ, тільки починалося в Україні. Ще